національному, наш майстер Василь Іванович Бирзин, приходить на пару, так сидить аудиторія, він каже: слухайте, у мене є дві вакансії адміністратора гримера. Хто хоче працювати? Одразу 50 рук. Ми хочемо працювати. Він каже: ну давайте жереб тягнути. Роздали там капелюха, всі потягли жереб, і я витягнув, і ще одна дівчинка. Ліза Курбан-Магомедова, моя одногрупниця, вона знімалася в серіалі «Вовчиця», колись виграла це телешоу, і зараз там в «Мухтарах», одним словом, набирає обертів. Я дістав, і всі там, ну, Ліза, зрозуміло, Гріша, ти що, будеш гримером? Всі там почали сміятися, наче. Я кажу: спокійно, я буду гримером, гримером-адміністратором. Потрібно було на Хрещатику 26 зустрічати. Катюшка, не Катюшка. Якісь знайомі обличчя, всі так схожі. Обознався. Зараз мене будуть пізнавати. Якусь Настюшку і все. І все, так. І конференція закінчилася. Потім діти почнуть приходити. Це вже буде трошечки складніше. І до чого я вів? Щось таке цікаве. А, я гример, да, і гример-адміністратор, дякую ще. І потрібно було зустрічати віце-прем'єр-міністрів, там, політологів різних, міністрів освіти, голову ЦВК, телеміст. Я зустрічаю, кажу, я буду. Мені видали пудру, Макс Фактор, спонжик, і я цим спонжиком. Абсолютно всіх міністрів одним. Прав я його дуже рідко. Це можна вирізати. Прав я його дуже рідко, і всі так сиділи, а я зустрічав: добрий день, цікаво, доки йдеш. Там, ну, щось якимись словами перекинувся і крутився в цій атмосфері. У мене шалена, правда, була зарплата, десь 120 гривень на місяць. На першому національному я тоді отримував 20 гривень за програму. Це теж шалені гроші, і стипендія тоді була 150 гривень теж. Тобто, до чого я веду? Не потрібно цуратися будь-якої роботи. Треба починати, можливо, навіть з малого. І ось такими кроками йти вперед і діставатися великої мети. Все в ваших руках, все від вас залежить. Найголовніше – це працювати над собою. Це дуже складно. Потрібно займатися технікою мовлення. Це щоб артикуляційний апарат вас щось вимовляв. Якщо тут немає таких курсів, треба знаходити ці курси. Треба знаходити людей, які вміють викладати техніку мовлення. Я вступив на перший курс. Це я, так? Вибачте. Sorry. Алло.